За рішенням Кабінету міністрів, люди, які перетнули кордон з Україною, мають знаходитися на обсервації чи самоізоляції. Тих, хто погоджується на обсервацію, відправляють до санаторія Роща. Там побували і наші журналісти. 15 квітня наші журналісти дізнавались, як люди з Росії перетинали кордон. Приїжджих просили написати погодження на обсервацію або ж підписати протокол про відмову. Але в цьому випадку їх ситуацію вирішував суд. Їм загрожує штраф від 17 тисяч гривень. Оформили протокол, як положено. Протокол підписав, що нарушаю режим. Ну, мене жена з інсультом лежить в больниці. Тому я... Я обязан їхати до жени. Ну, я вынужден нарушити режим. Ну, а ви як вважаєте? Тим більше, мені 72 роки. Якщо б у мене був би коронавірус, він би 100% проявив би себе. Ну, так говорять. Так що... Не обіснуйте. Через протокол. А що робити? Просто собрали всіх в автобус. Це бред какой-то. Як це так? Должна дистанция быть минимум 1,5 метра, они собрали всех в автобус, 40 человек. Это не нарушение, это нормально. И говорят, вам выбор дали. Просто оказывается протокол, если согласны протоколу, писать как обычный протокол, пожалуйста. Тих, хто погоджується на обсервацію, з 15 квітня відправляють до санаторію Роща, недалеко від Харкова, для ізоляції на 14 днів. Перебування їх там безкоштовне. Як бачимо, з одного боку приватний сектор, з іншого територія санаторію зараз тут. Тихо, прекрасна природа, хвойні дерева, дуби, всю територію санаторію зараз охороняють. На пропускному пункті санаторія висить оголошення про хід заборонено. На територію не пускають журналістів, не дають жодної інформації щодо перебування людей в обсервації. Поліцейський, який вийшов до нас з території санаторія, запевнив, що жоден з місцевих мешканців селища Пісочин не висловлював незадоволення, коли людей привозили на обсервацію, згадуючи ситуацію в Санжарах. Обходимо санаторій навколо паркану. На одному з балконів двоповерхової будівлі помітно людей. Співробітники це чи ті, хто знаходиться на обсервації, нам невідомо. А в яких номерах знаходяться люди, можна уявити лише, завітавши на сайт санаторію. Олена Павличенко, Макс Артамонов. Вечірні новини.